Традиція відзначати своє професійне свято у будівельників зародилася ще з 1956 року. Свято не має фіксованої дати і відзначається у другу неділю серпня. Будівельники – це особливий народ. Вони не раз ставали героями чисельних анекдотів і всілякої критики. У своїй роботі вони завжди несуть величезну відповідальність і майже завжди виправдовують всі очікування. Згадаймо, кому ми зобов'язані успіхом в грандіозних будівництвах і створенні найрізноманітніших будівельних об'єктів. Звичайно ж, нашим дорогим будівельникам. Так, зокрема, 4 вересня 1987 року перша будівельна бригада приступила до створення нашого міста. Будівельники з різних країн завзято, сумлінно та досить швидко звели маленьке затишне містечко посеред лісу. Деякі з них залишили написи на стінах, які до цього часу можуть знайти славутичани, що роблять ремонти в своїх оселях. Ремонту та реконструкції потребують і комунальні споруди. Як не дивно, майже всі в один момент. Бо ж зводилося місто швидкими темпами і майже все одночасно. Почесний обов'язок припав на міцні плечі славутицьких будівельних фірм, які багаторічною працею в будівельній сфері довели свою професійність. Зокрема, товариство з обмеженою відповідальністю «Діора», «Буденергомонтаж» та «Промкомплект». До слова, директор останньої Віктор Карцев у 2012 році отримав звання «Заслужений будівельник України». Наразі будівельні бригади цих товариств працюють над реконструкцією інфраструктурних об'єктів міста. «Промкомплект» ремонтує спортивний комплекс «Олімпієць», «Буденергомонтаж» подарує новий вигляд басейну «Дельфін», а «Діора» створює сучасну атмосферу приймального відділення лікарні. Ремонт приймального відділення Славутицької лікарні виграли тендер спочатку на проєктування, а потім за деяким часом другого замовника на будівництво. І розпочали вже 2 місяці, працюємо, і до кінця року ми повинні закінчити будівництво. Ну, якщо буде фінансування, ми постараємося зробити це швидше, щоб вже взимку вже тут можна було працювати лікарям. Наше товариство працює з 1995 року. Це вже нам 26 років було. На даному етапі у нас працює біля сотні працівників. Дуже великі були у нас скорочення за останній рік в зв'язку з пандемії. Пандемія визвала несприятливі умови для будівництва, але це не основне. Працюємо в Славутичі на об'єктах міста Славутича. Далі в нас основні об'єкти зазвичай в зоні відчуження, але там вже другий рік дуже поганеньке фінансування. Також працюємо ми територіально Чернігів та область, Київська область. У Славутичі, на жаль, ми виконували дуже мало робіт. В основному виконували дуже багато ремонтних робіт для комунального підприємства «Жилищно-комунальне господарство». Це ремонт тепломереж, дуже багато виконували робіт. Останнім часом невеликі об'єми робіт, таких великих об'єктів у нас тут не було. У будівельників одна проблема – недостатнє фінансування і все. А других проблем нема. Другі проблеми вирішуються. Кадри – це проблема часу, кадри треба вирощувати, займатися цим питанням. Є навчання. І більше нічого. Ніхто готовий, фахівець не прийде, їх треба навчати. Фінансування і все. І стабільність держави – це запорука нашого щасливого життя. З розвитком нових технологій робота будівельників стає більш ефективною, проте це все одно залишається одним з найбільш трудомістких занять. Всі знають, що хороші будівельники завжди високо цінувалися. Будь-який керуючий фахівець скаже, що професійний будівельник – це запорука високої якості вироблених ним робіт, за які не буде соромно і які довго служитимуть на благо. Дарма вважають, що будівельник – це суто чоловіча професія.
оскільки цей вид діяльності хоч і вимагає чималих зусиль, та все ж нерідко серед переважно чоловічого колективу можна зустріти представниць слабкої статі. Загалом же будівельники – народ суворий. Якщо працювати, то наповну, якщо святкувати – то до останнього. Ми зазвичай його починаємо святкувати в п'ятницю, ну а закінчимо, коли в кого як здоров'я дозволяє. Що ж стосується більш офіційних традицій святкування, то в День будівельника, як і в інші професійні свята, міська рада відзначає трудові колективи врученням нагород. І тут варто згадати, що від результату роботи будівельників залежить загальна оцінка роботи влади. Бо інфраструктура – чи не найважливіший аспект з оцінки рівня життя в місті. Тому в переддень свята міський голова особисто вручав подяки взірцевим представникам професії будівельник. Кожен об'єкт має свою цікаву історію. Кожен об'єкт будувався з душою, натхненно, з проблемами. Немає об'єктів, що будувалися без проблем. Їх просто не буває. Немає об'єктів, що побудувалися точно циферка до циферки, чертежик до чертежика по проєкту. І таких немає, це теж нереально зробити. Але все, що нас оточує, все, що є в Славутичі, все, чим ми користуємось всі ці 35 років, побудоване будівельником. Когорта будівельників Славутича – це певні покоління. Зміни поколінь приносять нові людей, нові обличчя, нові організації будівельну галузь. Але багато ще є незмінно. На мій погляд, це відношення до роботи, відношення до будівництва, це якість роботи і відношення до цієї якості. Так, ми не святі. Ми не святі, таких не буває, але наші будівельники завжди відповідають. І якщо навіть щось не так, ми зразу знаємо, що 24 години і хтось відповідальний буде на об'єкті і буде всі зауваження прибирати, щоб їх не було. Бо це імідж і це відповідальність організації. І я вам за це дякую. На жаль, є те, що не передалось з поколіннями, я це бачу сьогодні в цій залі. Зазвичай День будівельника – це дуже велике свято. В місті було в ті часи, збиралось дуже багато людей, святкували на найвищому рівні, на березі Дніпра, на базі Дніпро. На жаль, сьогодні ця традиція втрачена, але я думаю, що все в наших руках, щоб її повернути і перетворити в майбутньому День будівельника саме на таке масштабне дійство. Але житла сьогодні в Славутичі свіжого. Нового житла справді не вистачає. Не вистачає для сприйняття міста, для філософії міста. Ми затіяли зараз дуже масштабний великий проект перетворення поліклініки на житло і рухаємось до нього, і вже дуже-дуже близько наблизилися до початку реалізації. І це буде новий подих для міста. Я на всіх рівнях кажу, в Славутичі є все, людей не вистачає. Давайте побудуємо житло, житло переважно для людей з Сходу, які готові переїхати до Славутича. Це певна свіжа кров для міста, але це дасть новий подих для нас. Що стосується інфраструктури, вона є. Вона є і вона відновлюється. Навіть сьогодні три об'єкти достатньо великі, в Славутичі рухаються. Наймасштабніший об'єкт цього року – це басейн. Це, безперечно, басейн «Дельфін». Ми, славутичани, в результаті реконструкції отримуємо абсолютно нову будівлю. Залишаються лише стіни від вертока. Ми вже замінили покрівлю, замінюються вікна, буде оновлений фасад, а всередині це буде справжній сімейний центр сімейного дозвілля, сімейного відпочинку з сауною, з хамамом, з дитячим басейном, з можливістю для людей з інвалідністю, щоб всі могли долучитися і мати гарний відпочинок в цьому закладі. І там працює буде енергомонтаж, це третя, одна з найбільших організацій, а далі субпідрядники, які допомагають їм. І вам щиро дякую, і проєктантам дякую, всім будівельникам дякую. Все починається з будівництва. Кожен з нас в своєму житті хоч один день будівельником був точно. Тільки формував щось, чи клеїв шпалери, чи щось інше робив. Тому всіх вітаю зі святом, безперечно. Здоров'я всім, натхнення, успіху, класних, великих замовників, шаленого будівельного буму в Славутичі і всім міцного-міцного імунітету від усіляких негаразд. Свято, вітаю! Я скажу, что все строители, которые строили этот город, все руководители потоков, отделений, организаций, именно были так настроены. И поэтому сегодня Славутич находится в таком, я бы сказал, хорошем состоянии. И помните, когда был поток, да? Город весь был в воде, и только единицы объектов, которые немножко
замокли. Ну, всего там на 5 миллионов гривен мы выдурили в это самое. Государство. Да, на ремонт. Вот это была самая высокая оценка. Это когда вот вы, многие из вас, я смотрю, очевидцы были того времени. Когда это случилось, я поехал, взял машину и поехал на Оголовке, откуда вытекала вода. Там две трубы диаметром 1.10 м каждая, ливневка. Полный профиль, была вода. Представляете, что это такое? Это настоящий поток. И город выдержан. Это вот есть оценка качества строительства города Славутича. Несмотря на то, что в кратчайшие сроки был город построен, с нарушением всех временных нормативов, в лучшую сторону, понимаете, да, сокращение. Вот. Поэтому в вашем лице от меня, как одного из первостроителей города, низкого поклона. Вот. И еще хочу сказать, вот этот объект мы в том числе тоже вместе строили. Это неравнодушный был человек. Вообще все строители неравнодушны, как вы понимаете и знаете, все эмоциональные. Но таких эмоций, как такого эмоционального человека, руководителя, как Вячеслав Гургенович, пожалуй, не было на этой площадке. Вот. И сколько он силы, сколько он здоровья, сколько он порывов души вложил в этот объект, он, хоть он сам строитель, да, а я заказчик был, тем не менее мы были на равной планке. То есть качество было на самом высоком уровне. Сегодня приятно, что молодое поколение выбрало правильный курс, как я понимаю, в этой ситуации. Привлечение внимания в город Славутич. Все вот эти вот события, которые не все поначалу воспринимали, как да что там какие-то мероприятия, какие-то конкурсы, какие-то фестивали проводятся, а это все именно в нашу копилку создания большого, широкого и глубокого, и высокого авторитета города Славутича. От за це вам большое всім спасибо. У сучасному світі все більше починають цінувати представників робочих професій. І будівельники – не виключення. Бо, на жаль, все менше чоловіків можуть впевнено забити цвях у стіну, не кажучи вже про більш важкі завдання, які ставлять перед будівельниками. Тож приємно знати, що в нашому місті існує не одна будівельна фірма, в кожній з яких працюють справжні чоловіки та сильні дівчата, – котрі щоденно створюють, а не руйнують.